У нас нова колаборація «KyivTyl» і «Kyiv Defenders». Ми запускаємо новий спільний двіж по гуманітарці, по допомозі військовим, по допомозі цивільному населенню. Кристина? Ну, нарешті ми знайшли друзів, з якими ми можемо доставити вантажі туди, куди ми не могли доставити через те, що наші водії боялися. Нарешті ми знайшли тих людей, з ким ми можемо закрити всі ці профтеки, котрі є, і нарешті допомогти нам прискорити нашу перемогу, яка буде зовсім скоро. Ну, точно ж. Саме так. Переможемо.